Далі у нас гість доєднується до нашого ефіру. Це Петро Кузик, командир батальйону «Свобода», майор Нацгвардії. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю. Отже, вороги далі зосереджуються на веденні наступу на Бахмутському напрямі. Це повідомлення Генштабу. Закордонні експерти, ну, зокрема британські, оцінюють події на фронті як глухий кут. Ну, а яка, на вашу думку, ситуація? Яка обстановка? Нормальна досить ситуація. Да, важко, ворог напирає. Зараз підтягнув нові сили. Вагнеров трохи повбивали, ну не трохи, а так суттєво пригодили цю організацію. Зараз вже пішли кадри військові. Да, вони трошки по-іншому працюють, більше техніки, більш виважено і більш скоординовано. Але ніяких особливо проблем не створити не можуть, окрім якихось локальних там проривів, там типу Солідар. І то там вже стабілізована ситуація. Працюємо, задача утримувати рубежі, знищувати техніку і військову силу, що ми намагаємося дуже якісно робити, і повірте, в нас виходить. Безумовно, віримо. А що ви думаєте з приводу цієї оцінки закордонних експертів, що кажуть, ну, глухий кут, мовляв, жодна зі сторін не може вдатися до якихось там активних дій? Я думаю, вони помиляються. Справа важка в тому, що у нас немає ще достатньо обладнання для хорошого наступального рука. І є певний дефіцит в боєкомплекті, але експерти закордонні різного типу, різного масштабу колись пророкували нам, що ми протримуємося максимум 72 години. Вони досі недооцінюють українські збройні сили, і вони досі, мені здається, трошки переоцінюють потенціал окупантів. Да, не треба їх і применшувати, ми маємо справу з серйозним ворогом, але загалом зараз стоїть задача підрозділів батальйону «Свободи» – це утримувати рубежі, стримувати ворога. А якщо буде наказ піти у нас, то безумовно ми виконуємо наказ і підемо в нас. Зараз їх не поступає, ми солдати, ми виконуємо наказ. Нам, чесно кажучи, і не додумок експертів, що експерти сказали, що нам треба відходити, але все одно на них не орієнтуються. Ми орієнтуємося на накази штабів. Зараз наказ максимально перемелювати наступальний потенціал ворога. Ми цим займаємося. Буде наказ іти вперед, будемо йти вперед. І буде цього наказу, ми будемо робити те, що треба робити солдатам. А відтак в мене є запитання наступне, судячи з того, що ви сказали. От наскільки сильно ослабить така боротьба противника, ну і нас, на жаль? Да, хороше питання. Я працював в обороні робітниці свого часу. Там стримували 300 бійців, багатотисячну навалу. І так само було дуже важко, бо тоді ще сильніше набагато працювала ворожа артилерія, авіація. І ми, у нас, ну, штурми, танки, піхота, авіація постійно було. І задача стояла така сама, максимально. Я тоді її ще не розумів сенсу, але після того, як строчилися основні наступальні сили на Рубіжному середньовязку, пам'ятаєте, були прориви на Харківщині, були прориви туди на Херсон. І відповідно, мені здається, що така тактика. Мені здається, така тактика принесе свою користь. І коли ворог достатньо виснажиться, коли його достатньо кількість буде знищено, ми відповідно Генштаб спланує наступальну операцію. Зараз ми діємо командно, ми довіряємо Генштабу, він довіряє нам, тому працюємо злагоджено, без якихось там нервових ексцесів. Важкувати, ну, Бахмут взагалі важка ділянка для роботи, але, ну, треба працювати і тут. Щодо наших проблем, втрат, да, умови дуже важкі, і
з огляду на те, що штурми йдуть постійно, є втрати у нас. Але вони не співставні з окупантами. Пане Петре, чи можу запитати, які настрої наших військовиків і що підтримує їхній бойовий дух? Ну, заради справедливості скажу, що на людей працюють різні підрозділи. Є підрозділи, які сформовані, так би мовити, з неготових, мало підготовлених дійсно. Там настрої, ну, менш позитивні. Якщо говорити про підрозділи, які на свободах, ми загалом добровольчі, всі сюди добровільно прийшли. Настрій повбивати кожного окупанта, хто прийшов на цю землю українську. І повірте, тут таких підрозділів мотивували достатньо, запалених вже в боях, досвідчених, тільки знають, що вони роблять. Тому настрій у нас один, але тільки всього до України. Пане Петре, я вам дуже дякую. Дуже дякую за розмову, ще більше за вашу службу. Бажаю вам здоров'я і зичу нам якнайшвидшої перемоги. Честь. Дякую вам. Дякую вам. Це Петро Кузик, командир батальйону «Свобода», майор Нацгвардії, був у нас на зв'язку.